С фигуранта янтарного дела нардепа Борислава Розенблата не снимут электронный браслет. Загранпаспорт ему тоже не вернут. Соломенский райсуд Киева отклонил ходатайство адвоката. Тот жаловался на действия антикоррупционного прокурора. На прошлом заседании, напомню, суд оставил в силе меру пресечения для Розенблата, и защита нардепа винит в этом именно прокурора. Сегодня, кстати, на суде был только он. Ни адвокат, ни его подзащитный не явились. Судове засідання закінчилося відмовою скаржнику, а саме адвокату пана Розенблата, у задоволенні його скарги на бездіяльність прокурора, тобто на мою бездіяльність, яка, на його погляд, поглядала в тому, що я не розглянув його звернення, яке він назвав невідомо чим керуючись клопотанням. Звернення стосувалося надання роз'яснень правових категорій.